Перше слухання по суті у справі смертельного ДТП на вулиці Сумській у Харкові відбудеться сьогодні по обіді. На лаві підсудних будуть одразу двоє фігурантів – Олена Зайцева та Геннадій Дронов. Їм інкримінують однакову статтю – порушення правил дорожнього руху, що призвело до загибелі людей. Нагадаю, резонанс на ДТП у Харкові сталося торік, 18 жовтня, загинуло шестеро перехожих.